Є знижки представляють! Незламні знижки на Едем. 20% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощадь». Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на Естезефін. 20% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощадь». Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Днями у мережі Facebook з'явився черговий пост про власників тварин, які залишають своїх улюбленців в закритій автівці під час спеки. Жінка, яка приїхала до магазину, на стоянці звернула увагу на жалісне скавчання собаки. Навіщо ці люди заводять собаку? Щоб потім залишати її під сонцем в машині на парковці? Ні, не на 5 хвилин. Бо я добре походила по магазину, і коли повернулась, собака продовжила скавчати. Жалісно. І нині це не поодинокий випадок. Нещодавно журналістка «Сніданку» Людмила Руденко також стала свідком подібної ситуації. Маленький песик, якого залишили в машині, несамовито скавулів у закритій пастці. Власниці тварини вдалося зателефонувати. Власниця пообіцяла повернутися до автівки за 10 хвилин. Попри те, що більшість хазяїв залишають тварину авто з напіввідкритими вікнами, це не є вирішенням проблеми, пояснює ветеринарка Вікторія Шерстюк. Це не рятує і не допомагає. Я б уявила собі, якщо хтось із людей залишився в машині, працює кондиціонер, адекватна температура і там є тварина і людина. Тоді немає проблем, так можна. А залишати з трішки відкритим вікном категорично заборонено. Щоб наочно показати і довести власникам тварин, що влітку машина стає смертельною пасткою, зооактивісти навіть провели експеримент. Вони розбили на пательню яйце і поставили її в машині, при цьому залишивши вікна напіввідкритими. Через 15 хвилин яєчня вже була готова, а термометр показав позначку плюс 50 градусів. Для тварини така ситуація може стати смертельною, пояснює ветеринарка. Це швидке зростання температури і ознаки теплового удару. Це підвищення температури тіла, задишка, гіперемія, почервоніння очей, тахікардія. Далі це запаморочення або втрата свідомості. Ну і надалі, якщо нічого не робити, то це смерть. Лайфхаки сонцезахистом на скло, відкритими вікнами ніяк не допоможуть уникнути нагрівання транспортного засобу ззовні і аномального підвищення температури. Коли на вулиці 20 градусів, за 10 хвилин всередині машини вони відчуваються як 40. Зараз, коли температурні стовпчики сягають позначки 30+, за 15 хвилин салон автівки нагріється до 60 градусів. Така температура спричиняє незворотне ушкодження мозку, серцевий напад і смерть тварини. Згідно зі статтею 22 Закону України про захист тварин від жорстокого поводження, забороняється залишати тварину замкненою в автомобілі, якщо температура повітря перевищує 20 градусів Цельсія. Якою ж буде відповідальність для власників, якщо вони порушують цю норму, нам розповіла зооюрист Світлана Руденко. В першу чергу це адміністративна, передбачається штраф за статтею 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення у розмірі від 3400 до 5100 гривень з можливістю конфіскації тварини. І якщо тварина помирає від таких дій власника або зазнає тілесних ушкоджень, і тоді вже відповідальність може сягати до 3 років позбавлення волі, якщо є наслідок таких дій. Якщо ж ви стали свідком такого інциденту, а стан тварини критичний, ви можете навіть вибити вікна, щоб урятувати тваринку. Однак для цього мають бути конкретні передумови. Перша юридична порада – все це повідомити дуже чітко поліції. Тобто, якщо ви будете вибивати скло, треба зазнати, що, наприклад, тварина тяжко дихає, або вона лежить і не рухається, або, наприклад, температура повітря настільки висока, що очевидно, що в такому стані тварина довго не протримується. І, можливо, вам оператор навіть підкаже, як ви можете вибити, наприклад, скло. І також би порекомендувала, якщо у машині є сигналізація, спробувати вдарити шину, можливо, власник зреагує на сигналізацію. Якщо є можливість зв'язатися з господарем, обов'язково зробіть це і за можливості дочекайтесь його появи, радить експертка. Головне пам'ятати, порятунок життя тварини в будь-якому випадку має бути пріоритетним.